Зовсім нещодавно сучасний багатофункціональний майданчик для занять воркаутом відкрили у Тячеві. І вже невдовзі такий з'явиться у Гірському Дубовому. Заняття спортом повинні бути доступними не лише міській молоді, а й у невеликих населених пунктах. У селищі міського типу Дубове до цього часу не було місця для силових тренувань. Тим часом потреба у них є. Новий сучасний майданчик для воркауту розмістять на території Дубівського закладу загальної середньої освіти 1-2 ступенів номер 1 біля селищного стадіону. Селищний голова Дубового Денис Каганець каже, тренажерний комплекс буде інноваційним та багатофункціональним. Звичайно, велика подяка народному депутату Василю Васильовичу Петьовці. Це він звернувся, спитав, чи є така в тому потреба. Звичайно, ми погодилися. І на даний момент проведені тендерні процедури, проектно-кошторисна документація виготовлена. Є фірма, яка виграла в тендері, і, на щастя, сьогодні вони вже розпочинають дані роботи. Такий самий тренажерний майданчик вже встановили у Тячеві. Підготовчі роботи тривають у Вільхівцях та Рахові. Підрядник обіцяє, воркаут-комплекс у Дубовому змонтують за 2 тижні. Будемо розпочинати майданчик дитячий. Розпочинаємо, перше робимо розкопки, підготовчі роботи, в'яжемо арматуру, заливаємо і туди ставимо обладнання. Відкрити майданчик для воркауту планують до кінця жовтня, тож молоде покоління Дубового отримає новий об'єкт спортивної інфраструктури та стимул вести здоровий активний спосіб життя.